Нейтрально, зрозуміло, структуровано та з використанням лише авторитетних джерел. Хмельничани пишуть для української Вікіпедії. Валентина Міхалевська темою статті обрала біографію місцевого поета Володимира Дмитрика, бо каже, про нього інформації у інтернеті досі дуже мало. Щоб кожен, хто зайде на цей сайт, зміг би дізнатися про Володимира Андрійовича більше, про його творчість, про його життя, про те, де він писався, де він працював. 30 січня, 13 років тому, з'явилася перша українська стаття Вікіпедії. Проте і донині тут все ще є неосвоєний простір. Сьогодні завдяки ентузіастам світ побачить статті про Хмельницьку дитячу школу образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, місцевий фотомузей, муніципальний естрадно-духовий оркестр та інші цікавинки. І так як я представник Хмельницького музею студії фотомистецтва, і я хотів би також, щоб наш музей знаходився на цьому ресурсі, щоб кожна людина могла прочитати інформацію про наш заклад. Це трошечки важко, тому що треба дуже просто писати, не використовувати якісь, ну, такі, знаєте, притаманні творчості, там, звороти і так далі. Це має бути дуже конкретно, фактично, лаконично. Творити вікі-статті містянам допомагає координатор проекту, кібернетик за освітою, блогер та автор численних статей для Вікіпедії Аліна Возна. Задача координатора – це прийти, пояснити, відредагувати статтю і зробити певні дії для того, щоб заохотити людей в цей захід. Можна користуватися офіційними джерелами – це книжки, це офіційні сайти, це сайти Хмельницької міської ради, це різні історичні сайти, не блоги на соціальні мережі, звичайно, так, тому що це має бути авторитетне джерело. До написання вікіматеріалів долучилися і бібліотекарі. Вони також подбали і про літературу, на яку могли посилатися автори статей. Саме україномовного контенту не так багато, як іншого у світі, тому ми сьогодні пишемо саме українські статті для української Вікіпедії. Вікі-марафон у Хмельницькому відбувається вперше. Проте писати власні статті або доповнювати статті інших авторів для Вікіпедії можна будь-коли. Головне – дотримуватися стандартів та бути безкорисливим ентузіастом. Бо єдиною винагородою за цю роботу можна вважати увагу інтернет-користувачів. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.